Зараз будемо Денько за руль. Будемо викорчовувати пеньок. Денько. Давай. Так дуже велика ця. Там нема куди їхати. Ще одна так. Там є куди їхати, Женько. Нема тут куди їхати. Женько. Та воно вже он вилізе. Друзі, дочь. Зараз ми будемо. Стекла. Зараз ми наблюдаємо те, як Женя сідає за руль Ford Scorpio 2.4. Потихонечку. І буде викорчовувати цей пеньок. Зараз ми будемо свідками того, як Женя це станеться. Витягає пеньки, дивись. Женя витягає пеньок. Увага! Оп! Є! Yeah!